Хай вільно по світу гуля, співай же за мною, про те, як весною усе відживається знову. Про квітки весняні, речі кохані, про першу весняну любов. І музо, ця пісня незграйно лунає, чомусь я на голос її не зведу. Ні голос, чулина я щось починаю, а струни твої на веселі. Лишімо цю пісню, однімо другої, поки не розстроїв салат. Від ківки іскристі, дівки танцюристі, гей, пари, вставайте всі в ряд. Мой муза нещиро цю пісню співала, для мене вона завжди чужа. В той час, як навколо усі танцювали, товаришем скаже, я вдержу. Держіть тепер ви, о музо, ця пісня двосічна нам зброя, і будить одвагу, і жалю завдає. Ти згадуєш в пісні погибель героїв, я згадую в думці безсилля моє. Поки я недужа, не клич до відваги, в заржавілих віхвах меча не ворож. Мені тепер сумно, я прагну розваги, прошу тебе, свіжої рани, не руш. Химерні ви люди, серця ваші хворі, від всього займаються жалем страшним. Згадай, як колись ти на ясні зорі зі мною дивилась під небом рідним. Чи всі стороні закривають так щільно небесну красу кипариси сумні? Що пісня твоя не літає так вільно до самого неба, як в давні дні. Невже оцей гір, золота верховина для тебе сумна, мов тюремна стіна? Замовкнеш ти, пісня моя лебедина, бо хутко порветься остання струна. Стій, музо, ображена горда богиня, даремно твій спів безнадійна луна. Скоріш моє серце раптово загине, ніж в тебе порветься остання струна. Згадай, як у літній ночі безхмарно крізь ці кипариси світили зірки. Були наші мрії, хоч смутні та гарні, немов у жалобі вгливі жінки. Нехай же тепер туманини прозорі вкривають і небо, і серце моє. В піснях наших завжди з'явимо зорі, вони нам лишили проміння свої. Згадаємо, як захід в бербистій шаті, верхів'я гори одягав кремляні, палали блищавині квіти гранат, а в серці моєму палали пісні. Нехай мої співи, садочки квітчасті, заснули оковані сном зимовим, весною й пісні, і квітки на гранаті.